Пані Галина та пан Микола – переселенці з Донеччини. Евакуювалися до Тернополя з перших днів повномасштабного вторгнення. Говорять, що позитиву було мало, але дуже вдячні волонтерам. Ми дуже раді, що тут нам як і поміч таку оказують. Да, поміч гуманітарну. Рокада допомогу. Дуже, ми довольні нею, там дуже працюють хлопці, і дівчата, психологи. Ну, в общем, так, і ми дуже ними довольні. Да. Ну, насправді було страшно, але от єдине, що приносило от задоволення, то це я побачив, наскільки українці, вони, знаєте, як це правильно, сплочені. От вони якось об'єдналися от після оцих всіх подій. І от, не знаю, це мене дуже сильно тішило, насправді, що от молодь, вона так якось зібралася і прямо от разом ради перемоги старалася, працювала. Весна була важкою через війну, а далі якось все звиклось, прижилось і ну, ніби нормально взагалі. Насправді бувають такі різні моменти, коли немає світла там дуже довго, а потім його включають на 2-3 години, і ти починаєш дуже радіти, що маєш доступ до інтернету, можеш закрити сесію, а не просто десь йти в якісь пункти незламності, які далеко від тебе знаходяться, а просто з дому сидіти, пити теплу каву, радіти звичайним речам. Позитивні новини? Ну, я не знаю, завжди позитивні новини тільки від ЗСУ нашого. Залишилися багато родичів живі, багато кого не стало. Багато часу проводимо порізно. Так, порізно, тому що робота, я військовий, відповідно, сім'я розлучена, скажімо так. Перша позитивна подія, я виїхала з-під Бучі, з Києва. Це перша була позитивна подія на початку війни. А всі інші позитивні події, це тоді, коли ми, ну, в мене є команда, з якою ми волонтерсько працюємо з дітьми з деокупованих територій. І дуже радісні події тоді, коли ти бачиш посмішки на обличчях тих дітей. Прості людські речі, і, в принципі, цього достатньо, щоб у нас час зараз почувати себе нормально, скажімо так. Статистика – це одна з найприємніших новин. Да, це було прикольно, мені сподобалося. А, і екзамен закрив понеділок. Теж прикольно. І ще залік отримав. Коли відбили наш Херсон. Позитивні – так. Херсон, да. Ми перемогли. Харків, так. Ми вигнали москальоту. Так. І все, як чуєш, як виступає Залужний і каже, що все буде добре, лягаєш спокійно спати.